де б ти не знаходився, краще взагалі не хворіти. Ну, це правда, але, на жаль, легше сказати це, ніж зробити. Так інколи буває. Впевнена, що турботу про своє здоров'я варто починати саме з морального стану. Адже про психосоматичні захворювання знають сьогодні всі. І про те, що стрес знижує імунітет, мені здається, теж знають всі. Але уваги своєму психологічному стану ми якось не звикли приділяти. Як в цей час та в наших умовах приділяти, коли деколи не знаєш, з якого боку підступитися до того психологічного стану? Наша сьогоднішня медична рубрика у цьому якраз і допоможе. Дивіться уважно, а краще занотувати все. Знесилення та апатія. Через війну українці відчувають не тільки фізичне виснаження, а й емоційне. Якщо під час ухвалення рішення у вашій голові з'являються слова «я не хочу про це думати», це перші ознаки моральної втоми, вважають експерти. Такий стан небезпечний поступовим невротичним розладом. Рану фізичну ми легко бачимо, а рану психіки, центральну нервову систему, її не видно. Але вона така ж сама рана. Це теж рана війни. Допомогти уникнути таких станів можна завдяки тренуванням так званого етичного м'яза. Так само, як ви плануєте день у тренажерному залі, можна запланувати і моральний детокс. Зокрема, зайнятися чимось, що подобається, і відволіктись від неприємних речей. Це одна з технік, яку психотерапевтка Муза Рощина перевірила на собі та радить пацієнтам. Полишила всі гаджети, полишила соцмережі на 2 тижні. Було надзвичайно, я вам скажу, потужне оновлення. Я просто присвятила час собі прогулянкам, тиші, улюбленій музиці, книгам. І що я вам скажу, ефект просто вау. Відбулася дивовижна якась така гармонізація внутрішня. Да? Нібито я скинула з себе, ну я не знаю, років 10. Важливо думати, як краще робити те, що ти любиш, при цьому не відкидати емоції, котрі викликають страх або стрес, але обмежувати кількість справ, які напружують. Під час морального виснаження, моральної втоми, нам, можливо, і не слід бігти в спортзал, тому що це буде додаткове навантаження. Задля відчуття задоволення і радості варто запровадити звичку писати списки, як от «За що я сьогодні можу собі подякувати?» або «Три речі, котрі мені особливо подобаються зі справ за день». Не чекайте, коли вас хтось похвалить. У кожного своя напруга. Хтось каже, я маю це зробити. Це мій внесок у перемогу. Я повинен. Багато хто нині дійсно втомився чекати. Аби не втомлюватись, треба слухати спеціальні програми. Я слухаю передачі не якихось політиків чи людей, котрі просто розмірковують, про що вони думають. Я слухаю або істориків, або тих, хто знає веди. Варто привчити себе помічати досягнення, дякувати і нагороджувати себе за них. Насамперед, це допоможе усвідомити свою цінність і позитивно позначиться на емоційному стані. Комусь легше рефлексувати ввечері при запаленій свічці та легкій музиці, а хтось любить робити це рано вранці. Головне, аби ця робота допомагала рухатися вперед.